Екологічної катастрофи не буде. Річка Татарка в селі Олександрівка майже очистилась, заявили обласні екологи. Свої висновки вони зробили із численних аналізів води. Їх проводила київська лабораторія. Я нагадаю, ще у квітні невідомі злили до річки у Новомосковському районі невизначену хімічну речовину. Рівень забруднення водойми тоді перевищив норму у 4 рази. Спільними зусиллями місцевої та обласної влади на Татарці звели тимчасову греблю. Це було необхідно, щоб зупинити розповсюдження хімії далі по течії у Самару та Дніпро. Насправді науковцями відібрано багато проб і саме стану води, і вище за течією, і нижче за течією, і в самому місці скиду. Особливих відмінностей існуючого фонового стану річки не виявлено, тому практично дамбу, яка існує, вже можна поступово ліквідовувати.